вазони, керамічні ванни та елементи декору. Все це можна виготовити у гончарній майстерні у Дніпрі. Для цього використовують безліч технік. Усе залежить від складності та форми виробу. А головне – спробувати себе гончарем може кожен. Таємницями справи наших пращурів у наступному сюжеті поділиться наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Сергій заправляє власною майстернею кераміки вже майже 30 років. За цей час, каже, вона стала творчим простором для всіх бажаючих доторкнутися до гончарного мистецтва. Та згадує, як зародилася любов до глини і творчості. Коли мені в 20 років до рук потрапила справжня гончарна глина, я в неї закохався і почав робити гончарне коло. Зробив його з батьком за 3 дні і почав ліпити. От вже 29 років не можу зупинитися. Та все ж Сергій зазначає, гончарство – це цікава, але не легка робота. Сьогодні покаже, як виготовляти звичайну глибоку миску. Все починається з глини. Спочатку її треба гарно підготувати, пром'яти, щоб вона була пластична, однорідна. Для виробів гончар використовує виключно глину з донецьких родовищ. Вироби з такого матеріалу, каже, довше служать у побуті. Треба пам'ятати, що вироби – вони зменшуються у розмірі на 10%, коли висихають. Тому треба робити трошки більше, ніж ми хочемо отримати в результаті. Щоб зробити миску, майстер на гончарному колі вологими руками потроху формує глину у потрібну форму. Для роботи – гончарний ніж, звичайна мотузка, вода та губка. Всередині форму вирівнює ножем. Потім мотузкою рівно від'єднує творіння від гончарного кола. Аби виготовити таку тарілку, треба багато часу та терпіння. Після створення форми вона має сохнути як мінімум 1,5 тижня. Після цього її треба випалювати в печі добу при температурі 1080 градусів. Після цього глазурування, повторне випалювання. І на виході маємо ось таку красу. Аби глиняний виріб був унікальний, можна нанести на нього візерунки спеціальними фарбами, потім підсушити та випалити в печі. А можна просто покрити виріб звичайною кольоровою глазур'ю. З технікою оформлення гончарних виробів нас знайомить 20-річна Оксана, яка працює гончаром у майстерні уже більше року. В своє время я познайомилася з Сергієм, тому що дуже-дуже хотіла ліпити. Спочатку я займалася ручною ліпкою. А в дальнішому я вже перейшла на ліпку на гончарному кругу. Дівчина зазначає, важливо пам'ятати, якщо ви вкриваєте виріб глазур'ю, після малювати візерунки не можна. Якщо роботу не протереть, то, скоріше всього, перед обжигом глазур сама відпаде, або вже після обжига, коли вона розплавиться, вона просто не з'єднеться з нашою роботою і відпаде теж. На гончарному колі можна виготовити вазони, керамічні ванни та навіть елементи декору. Однак для цього треба опанувати безліч технік. Все залежить від складності та форми виробу. Та головне, каже митець, ці вазони і посуд слугуватимуть вам довго. Ми знаємо приклади, коли випалені статуетки знаходять у печерах, де вони непогано збереглись, їм 32 тисячі років. Спробувати себе в ролі гончара та поринути в ремесло наших пращурів може кожен. Ба більше, з кожним роком це ремесло набирає все більше популярності серед молоді та дітей. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».